Український уряд планує змінити практику призову. Як пише видання The Guardian, про зміни оголосять цього тижня. Для проведення більш цілеспрямованого призову планують використовувати комерційні рекрутингові компанії. Призовники зможуть обирати напрями служби, які відповідають їхнім навичкам. Секретар РНБО Олексій Данілов зазначив виданню, що армія співпрацюватиме з двома найбільшими кадровими компаніями України.